Вітаю вас сьогодні, 19 липня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Забруднення річок, медичні закупівлі та найсильніший пожежний рятувальник. Про це та інше далі більш детально. Робочу групу із вивчення забруднення річки Хомора створять при Житомирській обласній раді. На комісію прийшли житомирські активісти і представники громадськості з інших міст. Люди обурювалися неврегульованістю ситуації із викидами і річкою нарікали, що Житомирська обласна влада не займається проблемою забруднення водойм області. На комісії обговорювали проблеми екологічного стану водойм, розробки надр та законності видачі дозволів. Ми, власне, приїхали за іншим абсолютно сигналом, тому що Міністерство навколишнього середовища звернулося до нас, що немає впливу на Житомирську обласну адміністрацію через ситуацію, яка спотворена через Хмельницьку область. Річка Хомора вас страждає, ви знаєте, напевно, що це ситуація. Ми, власне, вас хотіли спитати по цьому питанню, натомість те, що ми зараз почули, тут просто наголоване на вас. Чи згодні ви давати свідчення Службі безпеки України по тих питаннях, які зараз обговорюються тут, зокрема, і по питаннях з цією річкою Хомора і таке інше, тому що у вас є травля? Ми туди прорвались, знайшли директора, заставили його, он нам показал все эти отстойники, которые там. Приехала сразу к ним полиция, потому что, да? И все пытались, ну, с каким мы приехали, какие разрешения, какая документация. Мы писали на генерального прокурора. Было решение? Это решение сессии есть. Было, мы писали на областного прокурора. Мы просили, чтобы генеральный прокурор навел порядок. Мы писали на начальника ОДА. Мы же комиссия, мы же такие же граждане, как и вы. Хлопці, а це перше, подождіть, а це знаходиться на територіальній другої області, ми туди попали. Вас травить сусідня держава. Більшість підприємств, які вас травлять, тобто зливають у Случ, почекайте, будь ласка, зливають в Случ і потім на Хомору. Це наше розслідування з приводу цього вже є. Докладне звернення в СБУ, в Генпрокуратуру, точно як і ви, з повною інформацією, схемою. Це російські підприємства, це акумуляторний завод Старокостянтинівський, молочний завод Старокостянтинівський, і всі вони, і Красилівський молочний завод, він входить до групи Укрпродукт, у вас є тут підприємство Укрпродукту, вони зливають, знають, що вони травлять вас. Ви не звертались до атошників, до добровольців, до громадських. Ви туди, подожди, шановні, ми за екологію, треба вам звернутися, ми б зібралися, приїхали, і хай би нас спробували там разом з народним депутатом не пустити туди. То би і президент нічого не порішав би, повірте, він там заводики би. А так ви між собою порішали і все. Що казав уже наш губернатор? Що, мабуть, треба дійти до того, що взяти ту трубу і залити бетоном. Ми також написали, але ми звертаємося зараз, підняли свої жопи, вибачте, приїхали до вас, щоб безпосередньо зараз з'ясувати, що далі буде з цією травлею. Хоча ми написали листи всім, і навіть по 111 статті «Державна зрада», і навіть по 114 «Диверсія», вони всі в СБУ, і що? Давайте створимо робочу групу, прислухаємося до громадськості стосовно проблематики річки Хомора. Послухайте, я вам кажу, ну почекайте. Із залученням представників А – екологічної інспекції, Б – правоохоронних органів, ми не будемо тільки представника СБУ, запросимо туди прокуратуру, да? І представників громадськості. Депутати обласного совету, значить, які по своєму бажанню захотять на території, які знаходяться там річка Хомора. Значить, в яких комарів там і так далі. І народних депутатів зазвичай. І народних депутатів туди заключити. Вот, правильно, предложение поступило и рыбслужбу, и рыбнадзор туда. Рыба строится там, правильно? Да. Кто за данное предложение, прошу голосовать. Кто за? Против, воздержался, единогласно, да. И на наступное заседание постельной комиссии представника этой группы відзвітувати можно. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. В Житомирській області за 6 місяців поточного року з боржників аліментів стягнуто майже 90 мільйонів гривень. Законні виплати отримали 26 тисяч дітей. Тимчасово обмежено виїзду за кордон, керування автомобілями, користування зброєю 5 тисячам батьків, які ухиляються від утримання власних дітей. Відповідні постанови винесли державні виконавці. І ще півсотні злісним аліментникам призначено суспільно-корисні роботи. Такі обмеження і грошові стягнення стали можливі завдяки новому закону «Чужих дітей не буває», вважає заступник міністра юстиції з питань виконавчої служби. Про це чиновниця заявила під час перебування в Житомирі. Ми задекларували сьогодні своє бачення щодо максимального захисту прав наших маленьких українців, які
не з власної вини, але опинилися в таких складних життєвих ситуаціях і проживають в неповних родинах, неповних сім'ях. Тут ми зафіксували свій намір вже говорити не лише про приватні проблеми кожної такої родини, неповної родини, де виховуються відповідні діти, а про те, що ця проблема стала державним питанням, стала державною проблемою. По динаміці стягнення хочу зафіксувати, що в регіоні загалом динаміка складає 500%. Це, скажімо так, не найгірший показник по Україні, це такий, ну, гарна середина, але є ще куди рухатися, тому що в нас окремі регіони показують динаміку понад 1000. Купити кілька автомобілів медичної допомоги хочуть депутати Житомирської обласної ради. Про це йшлося на депутатській комісії. Парк санітарного транспорту лікарень надто зношений. До того ж, є гостра потреба у дитячих реанімобілях. Це вартісні закупівлі і коли будуть нові авто, вирішуватимуть на сесійних засіданнях. Що охорона здоров'я потребує досить великих фінансування. По зверненнях і депутатів, і лікарень, і управління охорони здоров'я біля 400 мільйонів гривень потребують додаткових коштів. Прохання, звернення були. Але ясно, що це всього неможливо все зразу вирішити. Ну, одне з важливих питань, що стосується охорони здоров'я, це програма «Доступні ліки». Дана програма вже працює 3 роки. Досить успішно, вона досить важлива, тому що забезпечує безкоштовно лікування хворих на артеріальну гіпертензію, цукровий діабет другого типу і бронхіальну астму. На даний час програма функціонує, коштів достатньо. Гостре питання – це автомобільний санітарний транспорт, а зокрема це дитячі реанімобілі, які має транспортувати дітей з пологового відділення до нашої дитячої обласної лікарні. Сучасний автомобіль і вартість такого автомобіля, хочу зазначити, 4,5 мільйона гривень – це немаленькі кошти, але, на жаль, на превеликий жаль, такого автомобіля сучасного Житомирська область не має. Ті автомобілі, які найновіші, які ми маємо в обслуговуванні населення, вже мають пробіг близько 300-350 тисяч кілометрів. І наступні сесії ми будемо виділяти поступово кошти на оновлення нашого автопарку. Змагання «Найсильніший пожежний рятувальник» вперше відбулися в Житомирі. Участь взяли 28 команд із усієї Житомирської області. Змагалися у 2 етапи, зокрема, найсильніший газодимозахисник та найкраща ланка газодимозахисної служби. Наші журналісти також відвідали цей турнір. Найсильнішого пожежного рятувальника області шукали сьогодні під час змагань у 3-й державній пожежно-рятувальній частині у Житомирі. З усієї області з'їхались близько 135 охочих поборотися за цей титул. Ці змагання взагалі-то були започатковані в США і зараз активний мають розвиток і в країнах Європи, і в тому числі на теренах України. Ми проводимося вперше і по зразку США вони називаються Fire Combat Challenge. Ну і звісно, в подальшому сподіваємось, що за допомогою цього комплексу ми зможемо підготувати команду Житомирщини для участі в всеукраїнських змаганнях, в тому числі, сподіваюся, в подальшому міжнародних. Давай, выходим,
Виходим, виходим! Пострадавший! Пашу і Артура Головатвори. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. На пожежі у приватній оселі травмувалася літня жінка. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку у селі Гуменники Коростишівського району. Про це рятувальників сповістили сусіди, до яких по допомогу звернувся онук господарки помешкання. Вогнеборці, які прибули до місця виклику, одразу встановили, що в оселі спостерігається сильне задимлення. Крім того, вогонь охопив веранду і частково вже перекинувся на покрівлю будинку. Рятувальникам вдалося запобігти поширенню вогню на житлові кімнати. Як з'ясувалося, внук господарки, відчувши їдкий запах диму, побіг у сусідню кімнату, де знаходилась його 75-річна бабуся. Чоловік одразу вивів на свіже повітря бабусю, і разом із сусідами вони транспортували жінку до карети швидкої допомоги. Постраждалу госпіталізували до лікарні із попереднім діагнозом опіки нижніх кінцівок. Нині причину займання встановлюють фахівці. На Брусилівщині поліція виявила мопедиста із наркосировиною. Під час профілактичного відпрацювання у селищі Брусилів правоохоронці за порушення правил дорожнього руху зупинили водія мопеда Сузуки 31-річного жителя районного центру. Поліцейські здійснили поверхневий огляд транспортного засобу та водія. У результаті у речах чоловіка було виявлено паперовий згорток із подрібненою рослинною масою, зовні подібною до коноплі. Мопедист пояснив, що перевозив її для власного вжитку. Пізніше поліцейські провели огляд домоволодіння із письмового дозволу його власника і виявили приміщення для висушування наркомісного зілля. Звідти було вилучено листя і сухі рослини, схожі на коноплі. Слідчі направили подання до суду щодо проведення експертного дослідження вилученої сировини. Досудове розслідування зараз триває. За чинним законодавством за подібні протиправні дії передбачено покарання від штрафу і аж до позбавлення волі терміном до 3 років. Бійці 95-ї ОДШБР проходили обкатку танком. Військові відпрацьовували прийом відстрілювання із окопа і перебування там під танком. Ховалися в окопі і наші журналісти. Безстрашно лягти під танк. Військові 95-ї окремої десантно-штурмової бригади відпрацьовували такий прийом під час планових навчань. Окоп лежачий, так само залазимо, стаємо на коліно, так само зі зброєю. Присіли так, щоб вас видно не було. Прицелилися. От тільки десь танк буде приїжджати ці блоки, ви можете вже відкривати вогонь. Понятно, да? Так само. Отстріляли 4 вистріла, зброю на предохранитель, не забуваємо про це. Розвернулися. В окоп. Лягли. Танк приїхав, встали, кинули гранату, все. Наш оператор також лягав під танк, і все заради професії та гарячих кадрів. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.
В ефірі СК1 – добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 19 липня. В студії Вероніка Черняхович. Вітаю! У Житомирі відбулися матчі першого туру чемпіонату Житомирської області з пляжного футболу. Результати знає Аліна Кундіч. У Житомирському гідропарку стартував другий чемпіонат Житомирської області з пляжного футболу. Учасниками цьогорічних змагань стали 7 команд. Відмінністю, перш за все, звичайно, є, що у нас трішки поменшало команд. Але це, скоріш, пов'язано з тим, що відтік взагалі людей, молоді, не вистачає сьогодні для наших команд. По всій країні нашій, можливо, там 5 міст знайдеться, де грають пляжний футбол. Причому це не Одеса. Це Черкаси, дуже сильний там лідер, Київ мають, де мають майданчики. У першому матчі чемпіонату зустрілися ПФК «Софія» із Житомира і «Лука Агро». Рахунок у зустрічі відкрили житомиряни. Швидкий гол на першій хвилині забив Денис Яворський. Через декілька хвилин другий гол оформив його партнер по команді Сергій Загідулін. Після цього точним ударом скоротити різницю у рахунку зміг Дмитро Романюк. А до перерви у воротах Рустама Рахметова розписався Олександр Максимчук, зрівнявши рахунок 2-2. На початку другого тайму «Лука Агро» вийшла уперед завдяки старанням Володимира Борисюка. Взяти реванш житомиряни змогли лише у третьому таймі. На 25-й хвилині у воротах Олега Гутника відзначився Роман Мазуренко, а переможний гол гравцям «Софії» вдалося забити наприкінці зустрічі 4-3. Автором дублю у матчі став Денис Яворський. Перший раз я приймаю участь в подобному турнірі і сам убедився, мені говорили до цього, що на піску всі команди урівнюються. І я можу сказати, що я в цьому убедився, так як і говорили, тому що неважно, якої скорості або якої функціональної підготовки ігрок, все може розвернутися як в одну, так і в іншу сторону. Серед інших результатів першого туру діючий та перший чемпіон області з пляжного футболу ФК «НБФ» розгромив «Штурм» 6-2. Натомість «НБФ-2» не зумів здолати іванівський «Форестер» плюс 3-5. Ще одна команда з Іванівки «Екстрім» пропустила тур. Аліна Кундіч, Олег Павлюк, телеканал СК1. Житомирський футбольний клуб «Полісся» поступився ЛНЗ «Лебедин». Зазнавши поразки у першому матчі, жовто-зелені припинили подальшу боротьбу у Кубку України з футболу сезону 2018-2019. Долю зустрічі вирішила серія післяматчевих пенальті, оскільки основний час і два екстра тайми завершилися без голів. Воротар аматорської команди з Черкащини зумів відбити удари Павла Іванова та Дмитра Баранова. Тоді гравці ЛНЗ «Лебедин» усі 4 м'ячі відправили у ворота полісян. Наступну гру житомиряни проведуть вже у цю неділю, 22 липня. У Новограді-Волинському Полісся прийматиме Черкащину академію у першу туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Стартувала реєстрація на третій космічний напівмарафон у Житомирі. Зареєструватися онлайн можна на сайті спортивного заходу до 4 вересня, а забіги відбудуться 9 вересня. Цього року напівмарафон отримав генерального партнера, нові дистанції і навіть назву. Відтепер він називатиметься «Житомир. Нова пошта. Космічний напівмарафон» і буде присвячений пам'яті першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. На учасників напівмарафону чекатиме одразу 6 дистанцій. Крім головної, власне, 21 кілометр на вибір можна пробігти 10, 3 або 1 кілометрів, або ж 300 метрів. Причому останні дві дистанції – дитячі. Ще однією новинкою стане естафета. Крім цього, не буде традиційних корпоративних забігів. Дитячі забіги, а також дистанція на 3 кілометри є безкоштовними. «Динамо Брест» вирішив попрощатися з Артемом Мілевським. Крім українського нападника, білоруський футбольний клуб також покинуть ще двоє гравців – Олексій Гаврилович і Павло Савицький. Про це повідомила прес-аташе клубу Ольга Хіженкова. За неофіційною інформацією, через порушення дисципліни. У поточному чемпіонаті Білорусі Мілевський зіграв 14 матчів і забив 3 голи. Збірна України з баскетболу Ю-20 розгромно програла Туреччині в 1/8 фіналу чемпіонату Європи. У кожній 10 хвилинці українці програвали суперникам з двозначною різницею. До великої перерви турки набрали більше, аніж українці загалом за весь матч. У підсумку матч завершився із різницею 58 очок, 104-46. Сьогодні за 9-16 місця та збереження місця у дивізіоні А українці зіграють проти команди Ісландії, яка програла Німеччині в 1/8 фіналу. Одразу 5 українок позмагаються на відкритому чемпіонаті США з тенісу.
У 2017 році їх було лише три. Так, Леся Цуренко зазнала поразки ще у першому колі, Катерина Козлова – у другому. Еліні Світоліні вдалося дійти до четвертого кола. Загалом же найкращий результат серед українок – у Катерини Бондаренко. У 2009 році їй вдалося дійти до чвертьфіналу. У переліку тих, хто братиме участь у цьогорічних змаганнях, одразу з основної сітки. Еліна Світоліна, Леся Цуренко, Катерина Бондаренко, Катерина Козлова та Даяна Ястремська. Для останньої це буде дебют на United States Open. Змагання триватимуть з 27 серпня до 9 вересня. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!